Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ, а також глядачів нашого Ютубу і запрошую до програми «Київ Голос». Сьогодні ми будемо говорити про водойми. Київські озера, ставки, річки – це окраса нашого міста, але для того, щоб вони милували око, а також були там повноцінним елементом екосистеми, про них треба дбати. Як про них дбають фахівці комунального підприємства ПЛЕСО, будемо розпитувати сьогодні у генерального директора підприємства В'ячеслава Савицького. Добрий день вам, пане В'ячеславе. Добрий день. Ну що ж, буду неоригінальною, спитаю про пляжі. Знаю, що вже другий рік поспіль офіційно вони не було ось офіційного відкриття пляжного сезону, але пляжі працюють, так? Так, у нас пляжі місця до водойм з вільним доступом до громадян, тому, в принципі, як би там, що ми не декларували, як погода у нас тепліє, то люди масово йдуть на відпочинок. В тому році ми запровадили, як я і казав, підрахунок. Результатом минулого не сезону, скажімо так, у нас було 670 тисяч відвідувань на пляжах. В цьому році вже, ну, станом на сьогодні, там, якщо рахувати середини травня, то вже 105 тисяч. 105 тисяч людей вже були на наших водоймах. Тому люди йдуть, люди хочуть це бачити. Ну, от бачите, кажуть, що люди, особливо чоловіки, зараз намагаються нікуди не ходити, бо бояться ТЦК. Ну, от на пляж не було вашої історії, що на пляж приходили ТЦК? Ну, на пляж ні, а в зонах рекреації було. От недавно, нещодавно ми відкрили острів Оболонський. Ну, мабуть, також цікаво було ТЦК. Прийшли буквально на другий день. Ну, нічого, подивились, походили і пішли. Ну, правильно, вони ж теж, їм теж цікава нова зона. Так, поговоримо ще зараз окремо про Оболонський острів. Про пляжі я хочу ще запитати. Дивіться, хоч і офіційно не було відкриття, але ж ви готувалися, ну, там, проводили всі необхідні роботи із підготовки пляжів до цього періоду? Так, тому що відповідно до санітарного законодавства та по благоустрою ми маємо відповідати і підготувати всі наші зони відпочинку біля водойм до належного їх утримання. Це передбачає, ну, як спочатку водолазами обстеження дна, тому що ми знаємо, що люди підуть з метою запобігання будь-яких там пошкоджень. А також санітарні всі історії – це обробка лавріциди, акредіциди, дератизація, перевірка води технічної пляжі, поверхні ґрунту, піску і водойм щодо аналізів і прочого. Там. Тому це однозначно вивіз сміття, вилов безпритульних тварин – це основні роботи, які ми маємо і робимо, щоб утримати наші об'єкти в належному санітарному стані, бо це безпека здоров'я наших громадян. Я просто чого запитала, бо пам'ятаю, десь, мені здається, кілька, може, тижнів два тому була така історія в ЗМІ, і я написала про те, що молодіжний пляж, він не відповідає санітарним нормам. Що там було з пляжем молодіжного? Ми зразу відреагували на цю історію, зразу наші фахівці зробили відповідні фото, і в той же день, буквально через годину, вечором ми все показали. Це була трошки маніпуляція. Це було за нашим міським муніципальним планом, пляжом зона відпочинку молодіжна. Це інша історія, яка знаходилась по інвестконкурсу, яка там ми по рішенню суду знову ж таки цю історію відбиваємо, щоб повернути до нормального належного стану наш молодіжний пляж, як і всі решта, в нормальному відповідному форматі і дотримання, яке має бути по всім нашим вже 15 пляжам в цьому році плюс один. Плюс один – це що? Острів Оболонський, там пляж. А, є пляж. Знаєте, мені взагалі дуже важко вести цю розмову, особливо про пляжі, бо я не пам'ятаю, коли востаннє була на пляжах у Києві. Я живу на Троєщині, в нас є чудовий пляж Троєщина, але мені здається, що торік ні разу ми на ньому так і не побували, цього року відповідно теж. Тому не можу от внести, знаєте, якогось особистого досвіду і сказати, а у вас там от-от-от щось погано. Але... Ну, а взагалі є багато скарг? Скаржаться люди на щось відпочивальники? Дивіться, нема такого, щоб щось не задовольняло. От, наприклад, Троєщина – це наймасово відвідувальний пляж міста Києва. 700 тисяч минулого року, 320 тисяч тільки було на Троєщині. Тому люди, враховуючи те, що, мабуть, зараз така ситуація, що багато хто не може нікуди виїхати, у нас багато дуже, значить, приїжджають людей з інших регіонів, з Харківщини, просто приїжджають на вихідні, щоб два дні перезагрузитись. Тому у людей, навпаки, більше попит є на ці рекреаційні моменти, але ж, користуючись нагодою, я хотів би сказати, що будьте уважні, тому що відповідальність в наш непростий час історично так сложилось, що на наших пляжах відсутні укриття. Тому, хоча є таблички, є QR-коди з місцем найближчого розташування, є лейфгарди, які, значить, при повітряній тривозі роблять певний інструктаж,
Але ж просимо бути відповідальними за себе і за оточуючих. Ну, інструктаж, але не виганяють лайфгарди з пляжі? Не можуть виганяти, ми не можемо ні паркани ставити, ні виганяти, ні шлагбами. Це загальна міська земля і рекреаційні зони, де люди, в принципі, по Конституції, по закону мають вільний доступ до водойм. А оповіщення організували? Так, оповіщення працює. Там, де ще не працює, бо ну, не завжди є технічні засоби, то це ми інформаційними табличками і оповіщенням шляхом гучномовиці. Зрозуміла. Про лайфгардів ви згадали. Ну, ми знаємо, що столичні рятувальники, лайфгарди, там до повномасштабної війни це таки була краса і гордість. Всі журналісти особливо любили, от коли починався сезон, да, журналісти любили їздити на цю зйомку, де ви представляли своїх хлопців. Але зараз ми розуміємо, що всі красиві, сильні хлопці, вони потрібні в іншому місті. Що зараз ще є брак кадрів і взагалі по підприємству? Так, багато наших хлопців, які вже не перший рік були в ряду лейфгардів, зараз в лавах ЗСУ. За це їм велика дяка і шана. Але ж це також любов є до них, в тому числі журналістів вони є. Але ж, ви правильно сказали, зараз ситуація така, що нам трохи бракує кадрів. По плану було 100 чоловік на 26 рятувальних постів, зараз 24 пости, є тільки 78 осіб. І там допрацюємо, другий набор там зараз оголосили. Але ж відчувається, ну як і на лавгардах, так і на інших працівників, що трошки нам бракує кадрів. Жінок берете на ці позиції? Однозначно беремо, але ж є там певні умови, там треба пройти курс, елементарно якась фізичні вправи. І навпаки, лавгарди, жінки, вони ще й краще. Ну, ми ж пам'ятаємо, боже, як називався цей фільм американський? «Спасателі Малібу». От, так, точно, я згадала. Окей, а якщо говорити про брак кадрів загалом по підприємству, бо Плесо має бронь, дає бронь, ну, там, в межах Часково, визначених, да, так? Да, в межах ми маємо бронь, але ж все ж таки у нас також там 41 людина зараз в лавах ЗСУ, плюс... Є багато вакансій, не дуже і молоді, чоловіки йдуть на роботу, враховуючи ну, ситуацію, грубо кажучи, і стан. А треба якісь конкретні спеціалісти? Ну, чи це якісь позиції, де можна навчити людей? Можна навчити, в основному це робітники з благоустрою. Mm-hmm. Тобто елементарно речі, які пов'язані з якоюсь там господарською діяльністю. Але і в таких елементарних речах, без такої фахової якоїсь спеціальності, є брак людей. А не йдуть на високі зарплати? Зарплати, на жаль, такі, що ну, деякі не погоджуються. І головне, мабуть, те, що ну, ризик і страх від чоловіків, що офіційно, щоб потрапити в працевлаштування, треба через ТЦК зайти. Через... Ну так і так всім треба через ТЦК. Так, ну, тобто, я так думаю, до цього воно так чи інакше, коли всі оновлять дані, то це вже цей перепон вже буде. Ну і щоб закінчити тему з пляжами, з відпочинком, ще й про воду запитаю. На сьогоднішній день, так, на момент нашого інтерв'ю, всі офіційні пляжі, які має Київ, у всіх там дозволено купатись, правильно чи ні? Дивіться, купатись можна, але ж на виконання рішення минулого Ради оборони і зараз ТПТНС, то ми просто не рекомендуємо це робити. Але ж знаю, що люди все одно на водоймах підуть, то ми вживаємо всі заходи, щоб крамір, їх перебування там було ну, гідне. По санітарному, в першу чергу, по безпеці і решта. Ну, тобто, як 3 роки тому ви брали воду, контроль робили однозначно, води, однозначно, так і робите зараз? Да, щороку по програмі затверджене, по всім водоймам, там крупні річки, там раз на квартал, пляжі 2 рази на місяць, вода, хлорування, ґрунт, пісок, це все робиться, це зазначено, ну, тому що, знову ж таки, це питання санітарного утримання, безпеки, здоров'я громадян. Зрозуміло. Не запрошуємо йти на пляжі, але якщо ви вже туди підете, то пам'ятайте, що подбали про вашу безпеку і поприбирано, і контроль води ведеться. Так, давайте поговоримо ще про Оболонський острів. Така нова локація для Києва, і погуляти можна, і, як виявилося, і на пляжі позасмагати можна, але не вгодили ви, не вгодили. Вам подобається це зона? Я, знову ж таки, я не була. Вам подобається те, що вийшло? Бо Плесо було замовником робіт, так? Так, ми були замовником робіт, і за 2.5 роки ми, в принципі, зараз довели об'єкт до того стану, який люди, я думаю, оцінили, тому що після відкриття я особисто там був, грубо кажучи, щодня, я бачив
ці емоції тому, кому вгодили. Там тисячі людей були, просто тисячі людей, які просто, ну, mm-hmm. приємно було дивитись на їх враження, на їх відчуття. А місце, ну, воно якесь дивно магічне, як мер сказав на відкриття. Треба відчути магію цього місця. Чому? Тому що там поєднані, грубо кажучи, рекреаційні ці історії два в одному. Це така зелена паркова історія і дуже великий пляж. Mm-hmm. Пляж з ліжаками, з левгардами, з вишками, там все як положено. І прям все безкоштовно, і лежаки конечно, безкоштовно, це, так? Так, вони капітальні, вони там їх закріплені. Uh-huh. Але ж в чому сам цінус, то повністю острів, він же ж водойму. Uh-huh. І ти не відчуваєш, що ти в місті. Ти коли переходиш через місток, ти розумієш, що ти опинився, ну, 5 хвилин назад ти був там в місті, а тут ти опинився в якійсь зоні, де ти просто переключаєшся, ти якісь емоції додаткові, натхнення отримуєш, дітей море, мам з дітьми море, відпочивальників море, тому, ну, знову ж таки, рекламувати не можу, але при нагоді, будь ласка, всі побажання, всі зауваження, всі абсолютно приймаються. Ми зрозуміли, що з експлуатацією починаються вже якісь інші питання, да, які ми стараємося оперативно десь коригувати. Але негатива... Це, наприклад, які? Бо от я знаю, що після нещодавніх таких злив, які були там, скільки за один день випала місячна норма, так, затопило острів, тому так? Тому та й справа, дивіться, там майже більш ніж півмісячні норми за один день, така залпова така злива, якої, як писали, 30 років не було. Острів не затопило, це трошки є люди, які люблять писати там про зраду і інше там в мережах. В декількох місцях на доріжках елементарно були калюжі. Ну, я не думаю, що це кінець світу, тому що, в принципі, знову ж таки, відмінність цієї локації від інших парків, він максимально повторює рельєф заповідний, який був до того, як там ми зробили це оновлення. Але ж зараз оперативно ми ще закінчуємо ці, там, знаємо ці локації декілька, закінчуємо дренажні якісь там моменти і сподіваємося, що на цьому це питання буде знято. Ну, це єдиний такий нюансик, який виліз вже після введення експлуатації, бо ви сказали про те, що вже після того, як відкрили цю зону, вже бачите якісь нюанси, які... Однозначно, дивіться, об'єкт дуже складний з інженерією, тому що це 14 гектар локації, на якій є 3 вбиральні великі, там чоловіче, жіноче, для людей mm-hmm. з інвалідністю, з пандусами, всі комісія нам перевірили, що все дотримується, жодної там ступеньки, там порогу нема по всьому острову. Значить, то, а це водопостачання, це відведення, це електрика, тому що, ну, і освітлення, і інші речі. І враховуючи цю всю історію, певно, що в такому господарстві можуть бути якісь там інженерні моменти. Але ж, ну, грубо кажучи, ми робимо так, щоб людям дискомфорту не було. Якщо десь якась там насосна засорилася, знову ж таки, за того, що люди, я вибачаюсь, що скажу зараз, але змивають то, що не потрібно вбиральні, маємо на виході проблему. Ну, робимо роз'яснену роботу, але ж, ну, це треба час, може, людям треба час привикнути, але ж, ну, поки що все позитивно. А скільки грошей було витрачено на от облаштування повне? Бо я знаю, що переглядався трішки, там додавалися якісь кошти, так? Ну, у нас, як у замовника, на сьогодні, бо ще деякі там акти там вже закінчуються, там дуже велика там процедура бюрократична, на сьогодні 130 мільйонів у нас витрачено повністю. Це з проєктними, з експертизою, з ОВД, решта. 130. Ну, активісти пишуть про 200 мільйонів. Ну, вони люблять, хтось написав і любить писати про 200, 170. 171 було 174, потім додатково зменшили. Це сума контракту. Але ж це не означає, що ці гроші витрачені. Витрачали їх по факту виконання робіт. От на сьогодні є 130 мільйонів. Це те, що ми маємо, бачимо. Ну, якщо ми вже згадали екоактивістів, то не можу не запитати у вас, хоч і запитувала вже і про це в очільника департаменту збереження довкілля, стосовно вікових дерев на Оболонському острові. Потім науковці роз'яснили, що вікових дерев там не може бути, але... пішла друга хвиля, так для чого було зрубувати будь-які дерева? Так що з деревами на Оболонському озері? Вони там лишилися? Дивіться, вони не лишилися, їх стало більше. Більше їх стало, там додатково до тисячі дерев і до 10 тисяч
кустів, mm-hmm. грубо кажучи. Ну, тобто, однозначно, плюс такий, що люди, коли там бувають, вони, як кажуть, це якийсь ботанічний сад на острові, ну, грубо mm-hmm. кажучи. А про вікові, ну, якщо ви вже там чули думку, там вийшла така історія, ще ми, рік назад, коли була історія з артефактами на острові, значить, ми ж відверто пішли на зустріч. А що, не знайшли там, до речі, нічого? Так ми ж для цього заключили угоду з Інститутом археології Національної академії наук. Будь ласка, вони акредитовані з дозволом Мінкультури і так далі. Прийшли, робили там 12 шурфів, зняли. Результатом чого був звіт, що якщо історичні якісь можуть бути, то це прийшло з водою. А ґрунт і походження острову, яке, як я казав, там 70-80-х роках, як штучно було додатково створено, то тим паче, що там є такі пласти, які ґрунту кажуть, що це намивна історія, то якраз ми ту історію з артефактами, яку в тому році крапку поставили, зараз ще по яким деревам ще раз підкресли, підняли, скажіть, що дивіться, це ж не спеціально. Рік назад всі сказали, що, ну, грубо кажучи, вікових точно там не було. Ще кілька питань маю по Оболонському острові. Дивіться, я торік, наприклад, ми з дітьми їздили в парк Наталка. Парк Наталка – це така дуже популярна локація, класний, красивий. Але, щоб купити водички, бо ми не взяли з собою води, нам треба було повертатися на житловий масив Оболонь, для того, щоб я купила дітям води. Острів Оболонський – це така повністю рекреаційна зона? Чи є там якісь об'єкти, можливо, тимчасові, можливо, стаціонарні, де можна щось купити, щось перекусити? Бо коли ти йдеш на пляж, наприклад, на цілий день, то або коли ти вже там з Троєщини їдеш аж на Оболонський острів, то хочеться там максимально більше часу провести, а для цього треба щось десь підживитися. 100% з вами згоден, але ж зараз острів існує як 100% рекреаційна зона, яка відповідає своїй стаціонарній діяльності. Це форма, по якій господарській діяльності на цій ділянці може вести робота. Але ж в проєкті ми передбачили, ну, враховуючи, знову ж таки, як ви кажете, що це відокремлена ділянка, туди поки дійдеш, дитина хоче пити, їсти. Ми передбачили декілька локацій інженерних, підвели такі точки, де можна підключитись на майбутнє, якщо буде попит, якщо буде запит громадськості, щоб там могла облаштуватись якась виїзна, однотипна, архетипна, через Прозоро, там, по аукціонам, якась історія для того, щоб люди мали, як мінімум, вода, там, дітям морожене і так далі. От такі речі передбачені, на зараз їх немає. Мені просто цікаво, як ви будете вивчати цей запит? А ну, як? Поставте скриньку десь там. Від вас плюс один запит. От зараз ви сказали плюс один. Є 1551, є листування. Уже надходять, ну, як це кажуть, не скарги, побажання. Побажання? Бо дитина хоче... Так, надходять такі? Да. Ну, знаєте, ми часто ще багато спілкуємось на місці, тому що люди кажуть, а тут можна так, а тут так, а де воду попити? Тому воно це все формує попит, по якому ми маємо дати людям пропозицію. Інженерно ми підготували. Зараз, якщо буде прийнято рішення, то включиться відповідний там департамент і підприємство, яке через конкурс проведе цю історію, якщо, ну, це буде актуально. Я думаю, буде. Тому що якщо ти вже йдеш відпочивати на таку локацію... Але ж просто ми, коли багато проходили погоджень, в тому числі громадських, ну, у нас головне застереження громади не було, що ви там все застроїте, зробите закусочний там, і так далі, шашлик-машлик. Тому, ну, ми дуже обережно до цього підійшли, і зараз там відсутні будь-які там торгівлі, взагалі немає, взагалі. Ну, ви розумієте, по-різному ж ці закусочні. От, ну, там, коли я спілкувалася з очільником департаменту територіального контролю, він розказував якісь там такі, ну, неймовірні речі про те, що там в Києві були ситуації, коли мав платив за рік там, не знаю, 5 тисяч гривень податку. Але зараз це змінюється, і, ну, на цьому можна ще і заробляти на якісь елементарні потреби, не знаю, там встановлювати які нові квіти якісь висаджувати, умовно кажучи. Окей, і останнє запитання по Оболонському острову. Ми рік тому з вами тут зустрічалися, там плюс-мінус. Теж говорили про Оболонський острів, і тоді я у вас запитувала про те, кому належить Оболонський, чи це міська земля. Ось, і ви говорили про те, що частина його там в приватній власності була. Що на сьогодні, от весь острів, він чий? Закрите це питання? Так, міської громади, 100%. Це на початку, тоді, коли ми розпочинали проєкт, там була історія з рейдерством. Угу. Але ж, ну, спільно там, грубо кажучи, з міською владою і НАБУ це питання було вирішене, є судові рішення. Земля 100% комунальна і закріплена за КП ПЛЕС.
Давайте ми розпочнемо нову тему. Про острів поговорили, про пляжі поговорили. Фахівці комунального підприємства Плесо проводять, і от не прямо зараз, а проводять уже якийсь час, обстежують стан міських водойм. Які результати і яка мета от цієї роботи? Ви що намагаєтесь з'ясувати? Ми маємо моніторити екологічний стан наших водойм з метою втручання там в разі якогось там по показникам відставання. Зараз, наприклад, у нас є багато випадків, ну як багато, є випадки, де ну, в основному в замкнутих водоймах дуже активно йде мікро ці водорослі, ціанобактерії розвиваються, такі синьо-зеленого кольору. І люди б'ють на спалах, тому що дійсно були випадки, коли були якісь незаконні стоки, навіть нафтопродуктів, схожі, були витоки. Тому ми маємо оперативно, в першу чергу, по своїй програмі моніторити цю історію для вжиття якихось заходів в межах того, що там у нас є компетенції в статутних зобов'язаних. А решта просто ну, боротися з результатами якихось там історій. То це якась така контрольна поточна робота? Бо я думала, що це якась програма, якийсь проект, де ви обстежуєте. Щорічна програма. Я ж кажу, великі водойми раз в квартал, пляжі два рази на місяць, струмки і маленькі річки раз на квартал. Да. І ми йдемо, коли є якісь випадки, якийсь сигнал, 15-1, скарга, інспектори наші при огляді там подивились, це йде позаплановий. Там правоохоронні органи. Це як з озером Віра, правильно? Так, я, хочу то, приклад як по озеру Віра. Там, грубо кажучи, почалось це з публікації на соціальних мережах. І ми відреагували, інспектори, наша власна лабораторія взяла аналіз, потім людям сказали, що там, в принципі, це органіка і середній там рівень класу небезпеки, він, грубо кажучи, середній для там цих риб, воно нічого. А там, де скупчення, там трошки гірша ситуація, тому що коли вони розлагаються ще й з теплом, то є і аміак, є і трошки така історія. І зараз у нас є амфібія машина Трюксор, одна із, яка зараз там закінчує очищення водойми парку Орлятко. І ми після того перекинемо якраз на Віру, щоб ці залишки, оці зелені бактерії, просто прибрати і покращиться обмін кисню і так далі водойми. Пане В'ячеславе, дивіться, поговорили, ми зупинилися з вами на озері Віра, що там органіка, що зараз закінчить в парку Орлятко ваша машина амфібія і почистить. Але чи можна попереджувати такі ситуації? Ну, ви мені розповідали про те, що весь час моніториться стан води. Можна якось виявляти, що тут ось ці бактерії є і може таке статися? Вони є, були, мало того, і будуть. Бо це ну, в принципі, навпаки, це одна з основних груп, яка на фотосинтезі генерує кисень і на нашій планеті. Але ж просто зараз, може, з часом, в зв'язку з екологічними змінами, то воно все більш іншого, ну, більш такого, знаєте, там, масового характеру набуває. Тому, коли пишуть зрада Дніпро зелений, ну, знову ж таки, це природне явище, яке просто ми можемо констатувати. Можна з цим працювати і боротися, але ця історія не дешева. Це спеціальні там хімікати мають бути, а у нас ну, Дніпро, наприклад, ти ніяк не цим не почистиш. А Дніпро зелене, до речі, от я знаю. А Дніпро, якість води в річці Дніпро могла ж покращитися, зважаючи, що зараз же ж заборонено, так? От на після заборони руху водного транспорту у нас покращились показники. Так, так. Але ж, ну, наприклад, Дніпра зараз трошки там, де наші локації біля Дніпра, то також беремо аналізи. Трошки фіксується, що синьо-жовтого кольору водичка. І на аналіз взяли це, воно показало, що забагато заліза. Зараз з'ясом, звідки воно може бути, але ж ну, такий факт є. А звідки воно може бути? Ну, от версії, наприклад. Ну, це виробництво може бути, технічні скиди, такі як СТЕЦ, з інших. Вони ж все в ітогі потрапляє до Дніпра. Ну, по нашим ливневим дощовим каналізаціям, все через наші маленькі річки. Дніпро на себе приймає весь удар. Тому чи багато в Києві? І я знаю, що, ну, мені здається, ви це контроль таких ситуацій, це екоінспекція, так, а не ви. Але думаю, що ви залучені так само до процесу, і якщо виявляються такі факти, то вас повідомляють. Чи багато в Києві от таких історій, коли підприємства недобросовісні проводять такі скиди?
Ну, таких гучних 2-3, може, на рік. У нас часто на оболоні в каскад опечень буває. У нас вже правоохоронні органи знають, куди дзвонити, як це все реагувати, виїжджає група. У нас спеціально придбані сорбенти бони для того, щоб уповільнити і забезпечити локалізацію аварії, якщо і там недавно був виток струмка. З метою потім, щоб там мінімізувати шкоду для водойми. А на оболоні це пивзавод? Поруч з пивзаводом, там є каскад Азери, є... Ну, а викиди ці відбуваються з пивзаводом? Дивіться, викиди важко з'ясувати одразу, наприклад, тому що воно ж все дренує по мережі підземних каналізаційних і ливневих мереж, які у різних суб'єктів господарювання на балансі. І технічно потрапити туди також важко. Коли інспектор наш разом з представником правоохоронних органів і екоінспекцією починають розкручувати, за 3 роки був один випадок, коли доказали, що дійсно шкоду заподіяно було з цього виробництва. Тому кримінальні справи там впроваджуються, але ж, щоб результат за року зловитися, на жаль, дуже важко. В крайній мірі зараз. Тобто все, що може місто, все, що можете ви, це просто нейтралізувати, якщо такий факт виявлено, правильно? Ну, нейтралізувати саме забруднення. Так. Ми маємо це робити з метою того, щоб шкоди не було заподіяно водному об'єкту. Дивіться, здається, в екологічній стратегії до 30-го року Києва, якщо не помиляюся в цьому документі, там була цифра, що в Києві налічується близько 2000 незаконних врізань у мережі водовідведення. Що це означає? Це якраз і означає, що скільки токсичних речовин потрапляє в наші водойми, в наші ґрунти, ніхто не може порахувати. 100% не може. От, наприклад, на прикладу реконструкції гідротехнічних споруд річки Либідь, яку зараз ми закінчуємо схвалення ТЕО і хочемо зробити цей проєкт, який буде такий дуже гучний в доброму смислі цього слова, так він передбачає на протязі всього річки, там 11 кілометрів, повністю, ревізія вже зроблена, повністю ліквідація всіх незаконних врізок і так далі. Бо ми власними силами, коли, знову ж таки, є якийсь сигнал, звернення, листування, телефонні дзвінки, коли інспектора виясняють, у нас от було на лісовому, то ми приїжджали, і просто ми, якщо поруч підприємці, суб'єкти не надали офіційну інформацію про те, що ці стоки, у них є офіційні документи, то ми робили просто тампонування. Просто забивали цю історію, щоб не потрачала речовина до нас у водойму. Але це такі, знаєте, епізоди, це не комплексна робота, тому що на це треба ресурс, на це треба, капітально до цього треба підходити. А до слова, от про якісь такі факти. Скарги часто надходять? Чи люди обмежуються, фейсбучок написав і все? А от щоб далі піти, там поскаржитись, надати якісь докази, це заскладно? Дивіться, заскладно, і в цьому проблема. Тому що одне діло показати пальцем, а потім у нас по цій історії кінцеві, грубо кажучи, інституція – це екологічна інспекція. А якщо в неї нема контакта і особисто, хто звертається і на кого, то вона нічого не зможе по ітогу зробити. І то, виходить, там листування, виїхали, знайшли, не знайшли, на цьому все. Одиниці, грубо кажучи, доводять цю справу, які принципово, може, там живуть, може, просто небайдужі. Вони доводять цю справу до кінця, тому що там треба конкретно ідентифікувати, хто звернувся і хто потенційно може забруднювати. Якщо цього нема, то це буде таке перекладання з одного на інше. Ну і раз ми говоримо вже про порушників, то дуже часто можна зустріти інформацію про те, що надзвичайно шкодять нашим водоймам автомийки. Це так? Шкодять, якщо вони стоять поруч з водним об'єктом і незаконно є врізка, тому що у нас, в принципі, все, що має потрапляти в водний об'єкт, воно має проходити через сучасні споруди. Це так законодавство каже. Але, в більшості випадків цього немає. Тому у разі наявності, так, ми і по станціям техобслуговування, і по заправочним станціям проводимо роботу, при наявності, що то ми реагуємо.
ну, проводити роботу, це якусь просто профілактичну роботу, це бесіди, бо я ж, знову ж таки, ви не маєте функції це контролю. Це перевірка потім. А ви маєте? ПЛЕСО може перевіряти? В межах свого водного об'єкту, грубо кажучи. Якщо ми відповідаємо за водний об'єкт, в тому числі за його екологічний стан, то якщо ми бачимо десь якась труба незрозуміла, то ми звертаємось з актом, ну, акт вимоги, скажімо так, у нас називається, до потенційних там підприємств чи там суб'єктів. А будь ласка, надайте, що у вас є інформація. Ну, ігнори, нічого нема, значить ми йдемо далі. Далі йде інспекція, департамент благоустрою, у них вже є більш повноваження. Але ми маємо сигналізувати, тому що це наш водний об'єкт. Ми за нього відповідаємо, він у нас на балансі. Тому ми таку роботу проводимо. Ну і далі вже і правоохоронці мають бути залучені, правильно? Так і робимо. Зрозуміла. Ну, я дуже сподіваюся, там, принаймні, якісь позитивні, там, знову ж таки, тепер Дніпром не лише транспорт водний, тепер же ж немає і на Дніпрі закладів харчових, ну, от були такі, там, ресторанчики прямо на кораблях, тепер же їх теж, мені здається, немає. Ні, вони є, їх менше, як і весь, ну, комерція, грубо кажучи, зараз там Київ, в іншому стані. Зараз ми робимо все, що там на воді стоїть, інвентаризацію. По результатам будуть здійснити певні заходи у суб'єктів, у яких є всі документи, дозволи і так далі, плюс екологічна історія, тому що заклад – це що? Це має бути каналізація, каналізація – це вона не має потрапляти в воду. І решта, які стоять, грубо кажучи, без документів. І по цій решті буде проводитись додаткова робота вже з відповідними там структурами, органами, з метою їх там якось. Тобто всі заклади оці в прибережних зонах, це теж в вашому підпорядкуванні, ну, тобто на вашому контролі, вони, так? На контролі, не в підпорядкуванні, але у нас одна із функцій – це оператор на воді, в тому числі фіксування суб'єктів, які там стоять. Тому ми, як небайдуже, як відповідальні за ці об'єкти, підходимо і, знову ж таки, ану, скажіть, покажіть, розкажіть. Бо я чогось думала, що за там правилами, не правилами, за їх розміщеннями, то стежить департамент територіального контролю. Ну, бо вони ж видають, певно. Ну, добре, це, до речі, якраз наступного тижня прийде на ефір департамент територіального контролю, то у них про це запитаю. Так, у нас просто лишилося буквально 15 хвилин, а я так відтягую одну з найцікавіших тем про озеро Синя. Озеро Синя – це те озеро, де я не раз була свого часу. Воно було чудовим озером, хоча я ніколи в ньому не купалася. Весь час тільки на березі ми там відпочивали. А потім з ним щось сталося. Чому висихають озера? Ну, то озеро, воно просто знаходиться у нас в Києві на найвищій точці. Воно замкнуте, воно джерело його поповнення водного балансу було шляхом, значить, підводного, підземного та опади. Це такі після дощів і так далі, опади, які були сходили. Значить, починаючи з 18-го року, фіксувалося його поступове. Засихання – це, знову ж таки, ще обумовлено тим, що поруч місто ж не стоїть на місці, розвивається будівництво, строїться ЖЖК. А той масив ОГО як розвивається? Так, і за ці роки. А все нове будівництво – це нові тротуари, дороги, а це відвод дощової води, яка була притоком, в тому числі, ну, баланс додавала до цього озера. Плюс є там, 100 метрах від озера знаходиться насосна станція «Виноградар-1». Яка 100-метрова артезіанська скважина, з якої, в принципі, масив там ЖК воду беруть не з Дніпра, а з-під землі, яка поруч з озером Синім. Тому і звідти ще баланс віднімається. То ось вам плюс, ми бачимо, щороку у нас рекорди йдуть по температурі. Менше опадів, більше випаровування. Тобто баланс мінус за ці роки, і тому, значить, ПЛЕСО ще з 18-го року там розробило проєкт, коригувало, науково там досліджувало, перевіряло. І зараз у нас вже, ну, при мені п'ята спроба, все ж таки, я думаю, все буде гаразд. Ну, цього року, ви обіцяєте цього року закінчити роботи, так? Так. Цього року у нас вже третій раз ми зараз оголошуємо тендер. І, ну, я думаю, я сподіваюся, що в серпні ми будемо робити. А що не так? Чому третій раз тендер? Взагалі-то ми розпочали цю історію з минулого року, коли був екофонд, було підписано розпорядження міської адміністрації. У нас були на руках всі погодження, всі, які можна для того, щоб розпочати роботу. В минулому році два рази оголошувала, ну, два рази були там по технічним умовам, тендер не відбувся. Десь невідповідність документації, десь помилково не то, що загрузили. В цьому році
І от за п'ята спроба всі інші учасники. Я вже просто звертаюсь, користуючись нагодою, будь ласка, підготуйте нормальні документи і зайдіть на тендер, виграйте. І вже десь документацію не погодили, десь нам не погодили там інші суб'єкти там цю історію. І в принципі, ну, як то кажуть, на характері це зробимо. І хоч і з п'ятої, якщо треба буде шоста, ну, думаю, що з п'ятої ми зробимо. В принципі, в серпні, в вересні, я думаю, цю історію закриємо. Для того, щоб озеро Синє відновилося, що треба зробити, які роботи ви замовляєте, що там буде? Дивіться, у нас чому знову ж таки було багато непорозумінь і ну, зради такої, яка роздувалась там мережі, тому що проєкт, який йшов з 2018 року і зараз з всіма погодженнями вийшов в кінці минулого року, він був цілісний. Об'єкт називався ремонт, розчистка та реконструкція об'єктів благоустрою озера Синє. Тому там сума 100 мільйонів на 96 мільйонів, вона всіх лякала, тим паче, що зараз казати про якийсь благоустрій, ну, грубо кажучи, напевно, там неправильно, і ми також за це не кажемо. Ми розділили цей, а проєкт один цілісний, я не можу там частково щось там в цілісному проєкті подати на тендер, тому є черговість. Є два етапи. Перший – це розчистка, на яку виділені гроші, і якої більше ну, і грошей не дасть, і роботи інших не буде зроблено. Тому в цьому році і взагалі по цьому озеру планується в першу чергу там, 35 мільйонів є екофонд на це все, зробити розчистку шляхом поглиблення, так як сказав, відкрити підземні джерела. Ну, опадів ми більше не можемо дати, тому ми йдемо в іншу сторону. Це тільки розчистка, і враховуючи, що там на 4 метри перепад обов'язково берег укріплено має бути, щоб ґрунт не посунувся, і складування цього ґрунту поруч. Нікуди він не дінеться, цей пісок нікуди не піде. Потім ми плануємо його на міський пляж, якщо вийде, отримаємо дозвіл там перемістити. На цьому поставити крапку. Враховуючи те, що зараз ту всю ділянку Київ-Зеленбуд оформляє на себе, бо ще в 2019 році було Простинєозерний парк, рішення Київської міської ради, то він зараз все, що навколо озера, бо озеро – це Плеса, а земля – там Київ-Зеленбуда. Тому як розчистимо, передаємо функцію замовлення вже на Київ-Зеленбуд, а далі він вже буде вирішувати з суспільством, там, з місцевою дуже активною громадою, чи потрібний благоустрій і в якому форматі. Бо люди обурені, скажуть, які лавочки, які доріжки, спасіть нам, будь ласка, водойму. Тому у нас завдання на цей рік, ну, як у Плеса, в озеро Синє у нас на балансі, його відновити, спасти, як люди кажуть. Розчистка озера, чи дає вона гарантію, що воно не всихатиме в майбутньому? Ну, тобто зараз ви розчистите, через рік воно знову почне замулюватись, чи що воно там робиться, я не великий спеціаліст, але от... Дивіться, гарантії ніхто не дасть, але дуже багато фахівців і спеціалістів, якщо ми входимо в діалог, то ну, ми тільки будемо розмовляти, роками розмовляти, і там одна думка на іншу. Однозначно, тих меж, які були берегової лінії, не буде. Але у мікрорайону буде своя водойма, яку вони хотіли повернути, яка вона ще буде на руках. Я думаю, згодом, враховуючи майбутні якісь там історії з розвитком цієї місцевості, з знову ж таки з подачі місцевої активної громади, ми можемо щось додатково ще з науковцями, яких також багато в місцевій активній громаді, місцевих громадян, ми зможемо додатково ще якісь зробити, грубо кажучи, там апгрейд, да, в цьому плані. В плані утримання і відновлення. Але те, що мінімально можна зробити, і про що є науковий висновок, там ОВД і так далі, тому подібне, це ми вже як завдання маємо зробити. От мінімально. Ви навряд чи мені відповісти на це запитання, бо ви все-таки чиновник. Але я запитаю, дивіться, проблема виникла в 2018 році. Да? В 2024-му на цю роботу вам треба потратити 35 мільйонів. Якби оця бюрократична машина була трішечки не так активно працювала, у 2018-му або 2019 році це можна було зробити за умовних 10 мільйонів, розчистити це озеро? Чи за 10 не можу сказати, ну, я сумула. Але ну, ви ж самі розумієте, ціни 19-го і ціни 24-го року. Тому, хоча... Ну, але воно було не настільки ще висохше. Це дешевше обійшлося б його розчищення? Чи, можливо, навпаки, зараз легше працювати, бо там мало води?
ну, з точки зору технології, легше, коли нема води. Тому що в проєкті передбачено в першу чергу відкачка з одного, ну там дві частини, там з північного, південне. То технологічно, звісно, краще, коли нема води, але ж, ну, вибачте, містяни нам не простять за такі. Я чого взагалі це питаю? Ну, тобто, Синє озеро, це ж не одне озеро, яке от втрачає свої об'єми, правильно, в Києві, мабуть. То як вигідніше, як ефективніше, типу, на початку проблеми максимально гасити її, чи поки оце розробляти технічні документації? Ні, ви праві, однозначно на початку, тому і повинен бути, згідно програми, який моніторинг, ну, наскільки вистачає ресурсів, ну, ми справляємося, моніторинг всіх водойм. Тому що, коли вже з наслідками боротись, то це вже поздно. Як кажуть, треба з причиною, не з наслідками. Тому синє – це вже, ну, прикрий приклад, коли вже б'ють спалах, коли води вже майже не було. Майже не було. Тому, але ж, ну, тут, ну, принцип... іноді з причинами і не поборешся, бо, як ви сказали, що воно знаходиться на одній з найвищих точок Виноградаря, то це ну, змінити. Там є специфіка, да. Там, на жаль, є специфіка. Тому додатково, може, скажу, з часом щось ще й буде. Які ще водойми у Києві вимагають від вас, особливо від фахівців КП ПЛЕСу, особливої уваги? Ну, знову ж таки, там на Болоні є біле, є синє, ой, голубе, на Виноградарі також. В основному замкнуті, яких нема сполучення, і які, враховуючи навколишнє середовище і там екологію нашу, більш часто цвіте. І це заважає, ну, запах і інше заважає мешканцям, які поруч живуть. От щодо критичного, мабуть, я б тільки сині відніс. Нові водойми. Ми можемо говорити про облаштування чогось нового в контексті ПЛЕСу в Києві? Облаштування навряд чи. Ми можемо говорити про якісь роботи протиаварійні. І, ну, зараз не час там іти в якийсь там благоустрій, хіба що елементарний, там, де є, треба йти там, де поліпшується інклюзивність, це однозначно, бо народ іде, а людям зараз, ну, не зараз, завжди, а зараз тим паче треба дуже багато до цього приділяти уваги. Тому якщо, ну, є в планах там, наприклад, об'єкт, то в основному це, щоб поправити історію з доступом людям з інвалідністю до всіх моментів. Це однозначно. От, наприклад, на Оболонському це перша локація, де у нас і питєві фонтанчики, і душі облаштовані спеціально для людей з інвалідністю. Вони безконтактні, клас. І на колясці людина може під'їхати, чи під душ сісти там спеціально. І такий тренд має бути. А далі історія протиаварійна – це, наприклад, Либідь. Да? Щоб менше нам топило там інші по дорозі суб'єкти якісь там комерційні, вона має пропускну способність мати. Тому от ми закінчили минулому році підземну частину колектора. Зараз воно працює, вода уходить. Поруч нічого там не топить, слава Богу. Але ж треба дійти там до гирла Дніпра, і тоді буде все нормально. Потім у нас є в планах взагалі по Либідь зробити повністю реконструкцію. Тому що, ну, люди знають, хто читали про Либідь, в якому вона зараз стан історичний, вона як була зроблена на 50 років, так воно зараз ситуація є. Тому у нас в основному зараз акцент на те, щоб якісь там інженерні історії там поправити, аварійність прибрати і плюс інклюзивність. От в цих трьох моментах є плани, є, а нарешті виділяти гроші, ну, в принципі, виділяємо не ми, але ж, ну, ви хотіли мою думку, я вам кажу, що от сюди треба йти. А залучаєте якихось міжнародних партнерів, інвесторів? Навіть не інвесторів, а зараз ми розуміємо, що багато грошей, там, зокрема, в форматі грантів, в форматі допомоги надходить. Ви якісь проекти такі робите? Ми, на жаль, ще нема кейсів, які б там були закриті, да, там вигідно. Але ж при нагоді ми, коли десь там щось бачимо, то ми звертаємось. Поки що звертаємося. Дивіться, я от коли готувалася до інтерв'ю, я собі там продумувала теми, які хочу з вами обговорити. І там в попередній моїй версії цього інтерв'ю мало закінчитися на порушниках. Хто найчастіше порушує і скидає в водойми Києва токсичні
органічні речовини. І подумала, що запитаю у вас, а хороше щось є, тому що, ну, це така тема про токсичні речовини, не хотілося закінчувати. Але навіть не довелося спитати, ви про це розказали, і я, підсумовуючи, хочу вам подякувати за ту роботу, яку ви проводите щодо безбар'єрності. Це надзвичайно важливо. Я щоразу тішуся, що гості, які до мене приходять, керівники департаментів, керівники комунальних підприємств, що для них ця тема важлива, що не для галочки відписатися, не підпис поставити і не подивитися, зроблено чи не зроблено, тому що мусимо усвідомлювати і розуміти, що живемо в новій реальності, живемо в час, коли людей з інвалідністю буде ставати, на жаль, все більше і більше. Тому дякую вам за те, що робите. Дякую за те, що знайшли час прийти. Дякую вам. Нагадаю слухачам, нашим і глядачам, що спілкувалися ми із В'ячеславом Савицьким, генеральним директором комунального підприємства «Плесо». Я дякую всім, хто дивився і слухав. Ну і до побачення.